Odpowiedź na zapytania co spłaty zemylowo podatków fizycznych osób zgodnie z EPP 261 ST 269 kodeksu płatnikami płaty za zemlę jest okrema płatniki zemylowo podatków własnych zemelnych dzielanok zemelnych częstot paliw zemy korystować jak odpowiednio do zakonu nadania ukorystowania zemelnych dzielanki державної та комунальної власності на правах постійного користування відповідно до положень пункту 281 статті 281 КУІП сплати земельного податку звільняються особи з інвалідністю першої і другої групи, фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей віком до 18 років, пенсіонери за віком, ветерани війни та особи, на яких поширюється дія силка закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, не силка, фізичні особи, визнані законом особами, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, згідно 281 статті 281 КУ звільнення від сплати податку за земельні ділянки, передбачене для відповідної категорії фізичних осіб пунктом 281 цієї статті поширюється на одну земельну ділянку за кожним видом використання у межах граничних норм для ведення особистого селянського господарства у розмірі не більше як 2 гектари для будівництва та обслуговування житлового будинку господарських будівель і споруд присадибна ділянка у селах не більше як 0,25 гектара, в селищах не більше як 0,15 гектара, в містах не більше як 0,10 гектара для індивідуального дачного будівництва, не більше як 0,10 гектара для будівництва індивідуальних гаражів, не більше як 0,01 гектара для ведення садівництва, не більше як 0,12 гектара. Пунктом 281.4 СТ 281 КУ визначено, якщо фізична особа має у власності декілька земельних ділянок одного виду використання, то 1 травня поточного року подає письмову заяву у довільній формі до контролюючого органу за місце знаходження земельної ділянки про самостійне обране зміну земельної ділянки для застосування пільги. Пільга починає застосовуватися до обраної земельної ділянки з базового податкового звітного періоду, у якому подано таку заяву. Отже, фізична особа, яка має підстави для отримання пільг щодо сплати земельного податку, подає контролюючому органу за місцем знаходження земельної ділянки або за місцем знаходження будь-якої земельних ділянок, що знаходяться у власності такої особи, якщо має у власності декілька земельних ділянок, заяву довільної форми про застосування пільги та документи, що посвідчують її право на пільгу, посвідчення особи з інвалідністю першої або страниця 12 другої групи, пенсійне посвідчення за віком, посвідчення батьків багатодітної сім'ї, які виховують трьох і більше дітей віком до 18 років, посвідчення учасник ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, посвідчення особи, на яку поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, посвідчення потерпілих від Чорнобильської катастрофи 1-3 категорія договорів оренди землі, оформлений та зареєстрований відповідно до законодавства. Якщо зазначені документи надаються фізичною особою, тому 1 травня поточного року, то пільга починає застосовуватися до обраних земельних ділянок з базового податкового звітного періоду, в якому подано таку заяву, та діє до початку місяця, що настає за місяцем подання нової заяви про застосування пільги. У разі подання фізичною особою заяви про застосування пільги після 1 травня поточного року, пільга починає застосовуватися до обраних земельних ділянок з наступного податкового звітного періоду. Ставка податку за земельні ділянки, у тому числі право, на які фізичні особи мають як власники земельних часток паїв, нормативну грошову оцінку, яких проведено, встановлюється у розмірі не більше 3% від їх нормативної грошової оцінки для земель загального користування, не більше 1% від їх нормативної грошової оцінки для сільськогосподарських угідь, не менше 0,3% та не більше 1% від їх нормативної грошової оцінки, а для лісових земель не більше 0,1% від їх нормативної грошової оцінки. Ставка податку за земельні ділянки, у тому числі право, на які фізичні особи мають як власники земельних часток паїв, розташовані за межами населених пунктів або в межах населених пунктів, встановлюється у розмірі не більше 5% від нормативної грошової оцінки одиниці площі гривні по Автономній Республіці Крим або по області для сільськогосподарських угідь, не менше 0,3% та не більше 5% від нормативної грошової оцінки одиниці площі гривні по Автономній Республіці Крим або по області, а для лісових земель не більше 0,1% від нормативної грошової оцінки площі гривні по Автономній Республіці Крим або по області. Податково повідомляємо, що інформація про розмір та дату встановлення на відповідних територіях ставок місцевих податків та або зборів, а також про встановлені на відповідних територіях податкові пільги у розрізі областей розміщена на офіційному веб-порталі ДПРС за посиланням ссылка https так збору законодавство податки та зборі ставки місцевих податків та зборів, не ссылка власники землі та землекористувачі сплачують земельний податок з дня виникнення права власності на земельну ділянку, а у разі припинення права власності або користування земельний податок сплачується за фактичний період перебування землі у власності у поточному році. Страниця 13 земельний податок фізичними особами сплачується протягом 60 днів з дня вручення податкового повідомлення рішення фізичними особами у сільській та селищній місцевості. Земельний податок може сплачуватися через каси сільських селищних рад або рад об'єднаних територіальних громад, що створені згідно із законом та перспективним планом формування територій громад за квитанцією про приймання податкових платежів. Базовим податковим згідним періодом для сплати земельного податку є календарний рік, який починається 1 січня і закінчується 31 грудня того ж року для новостворених підприємств та організацій, а також у зв'язку із набуттям права власності та або користування на новій земельній ділянки може бути меншим 12 місяців. Облік фізичних осіб, платників податку і нарахування відповідних сум проводяться контролюючими органами за місцем знаходження земельної ділянки, у тому числі право, на яку фізична особа має як власник земельної частки паю щороку 1 травня. Також повідомляємо, що сайт Державної податкової служби України адаптований для людей з порушенням зору. Ссылка https так збору, не ссылка начальник Віталій Шпак, Наталія Романенко, Марія Коценюк 0372 545 576.